Місячна бавовна. Китайський місяцехід Чан'є-4 провів перший в історії людства біологічний експеримент на зворотному боці місяця. Про це повідомляє Китайське космічне агентство. На супутник Землі апарат доправив насіння бавовни. Попри умови низької гравітації та підвищеної радіації, воно проросло. Зонд переслав на Землю знімки. На них видно вже чималі паростки. Окрім бавовни, Чан'є-4 провіз із собою і дріжджовий грибок, але на ньому змін ще не виявили. Такий експеримент допоможе науковцям дізнатися більше про можливості вирощування рослин на місяці.